Обсервацію самі собі влаштували жителі Буковини. Родина, що повернулася з Китаю, зачинилася на 2 тижні у власній хаті. Однак вірусу ані у дорослих, ані у дітей немає. Але під тиском односельців змушені сидіти під замком. До села вже прибули епідеміологи, взяли необхідні аналізи і сьогодні теж виїхали на місто розпитати фахівців, селян та родину, що сама себе ізолювала. Село Долиняни, 1500 населення. На околиці скромний будиночок Думанських. Ще донедавна їм допомагали усі односельці, бо подружжя виховує хвору дитину. Тепер бояться цієї родини, відколи вона повернулася з Китаю. Уже 2 тижні родина Думанських на вимушеній обсервації. З хати не виходять, хіба іноді відчиняють двері, щоб випустити на свіже повітря кота чи собаку. Третьокласниця Ангеліна, старша донька, школу не відвідує. Батьки бояться цькування. Граюся з Назарчиком і пишу уроки, ті, що задавали нам. А до школи вже хочеш? Скочила? Да. Назарчик – її молодший братик. Саме через нього сім'я їздить до Китаю. У 9 місяців дитині діагностували ДЦП. Відтоді Думанські постійно шукали спеціалістів, вивчали різні методики лікування і збирали кошти. У травні синові виповниться 5. За цей час родина уже 4 рази була у Китаї, у місті Юнчень. Ми зрозуміли, що гарні спеціалісти, голкотерапія хороша, правильні медикаментозно підбирають. І дійсно в нас є результат. Та цього разу курс реабілітації не завершили через спалах коронавірусу. Повернулися додому 12 лютого. Їх не перевіряли на кордоні і температури не виміряли. Це збентежило Галину. Вона написала в соцмережі, що так не повинно бути. У відповідь отримала купу ганебних коментарів. А односельці почали телефонувати і вимагати, аби родина сама собі влаштувала карантин. Що я по совісті мала зробити карантин добровільний, обстеження, що це я скоїла злочин. До Думанських приїхали епідеміологи, взяли аналізи на грип та коронавірус. Грипу точно немає, запевнили фахівці. А щодо коронавірусу, результат буде найближчими годинами. Візит спеціалістів став приводом для сільських зборів. Ці дослідження були проведені як виключення. Такі люди, які повернулися з Китаю і не мають симптомів хвороби, вони не підлягають на лабораторні дослідження. Ми для того, щоб заспокоїти місцеве населення, для того, щоб заспокоїти людей, ми провели все-таки забір матеріалу. Та у селі думки розділилися. Одні заспокоїлись, другі досі вимагають продовження ізоляції. Я просто цього не розумію. З одного району, з одної області один одного цькувати, це якось неправильно, я вважаю. 2 тижні, якщо здорові, пожалуйста, ходіть, живіть теж. Які проблеми можуть бути? Ми просто просили правила елементарні культури, дотримуватися, скупчені місця, у школу, пробачте мені, у нашій Україні ми знаємо, що немає нічого, і ми знаємо, що не такий страшний коронавірус, як страшна наша бездіяльність. Утім, чиновники з області запевняють, що Буковина готова протистояти коронавірусу. Якщо ми бачимо, що є підвищена симптоматика, наприклад, підвищена температура, людина ізолюється і викликається екстрена медична допомога, яка знає, куди відповідно по маршруту вести цю людину. Та люди словам не вірять. Кажуть, заспокоюються лише коли отримають документ зі штампами від столичної лабораторії, де досліджують на коронавірус біоматеріал Думанських. Із Чернівецької області Генрієта Беух, Денис Науменко. Новини сьогодні.